Усім привіт! Мене звати Ярина. Вітаю вас на моєму каналі. Намалюємо сьогодні таку композицію до Дня Землі. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Кольори вже збережені в зразках. Для початку нам потрібна карта світу. Отже, файл, Place, розміщуємо тут карту. Я знайшла ось таку посилання на неї в описі під відео. Беремо інструмент олівець і приблизно обмальовуємо сторони світу. Вибираємо зелений колір, поки що хай буде заливка. Тепер виділяємо ці деталі і переводимо в заливку. Інструмент еліпс, затискаючи Shift, малюємо круг. Колір блакитний. Карта нам вже не потрібна, видаляємо її. Круг відправляємо на задній план, Ctrl-ліва квадратна дужка, а частини світу виділяємо і групуємо. Так, трошки підсунемо. Тепер це виділяємо, Effect, Warp, Fish Eye, ставимо значення 35, Object Expand Appearance. Виділяємо разом з кулею, інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, видаляємо зайве. Копіюємо кулю, Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F, зміщуємо, виділяємо обидві фігури, мінус верхній шар. Колір ось такий світло-сірий, Transparency, Multiply. І вище підняти Shift-Ctrl, права квадратна дужка. Інструмент перо. Намалюємо блік. Цю точку заокруглимо. Колір темно-сірий і в Transparency Screen. Виділяємо, групуємо. Інструмент еліпс, затискаючи Shift, малюємо круг. Маленький круг ще малюємо. Колір білий. Виділяємо ці два круги і групуємо. Затискаючи Alt, перетягуємо в бік. Дивимося, що вони були розміщені по центру. Інструмент перо. Малюємо рот таким чином. Колір темно-сірий.
Тепер еліпс. Колір червоний. Виділяємо ці об'єкти і обрізаємо зайве. Виділяємо, групуємо. Інструмент еліпс. Малюємо щічки. Колір світло-рожевий. Затискаючи Alt, перетягуємо в бік. Інструмент прямокутник. Колір червоний. Виділяємо верхні точки і заокруглюємо кути. Тепер копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Затискаючи Shift, повертаємо. Виділяємо верхню фігуру і вирівнюємо щодо неї. В Pathfinder об'єднуємо. Повертаємо. Effect, Warp, знову Fish Eye, тобто те саме значення, Object, Expand Appearance. Виділяємо і групуємо. Колір такий світлий. Інструмент прямокутник. Тепер еліпс. Повертаємо. Об'єднуємо в Pathfinder. Тепер трохи порухаємо точки. Цей кут заокруглимо. І відправити нижче Shift, Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент еліпс. Повертаємо. Знову еліпс. Виділяємо ці фігури і об'єднуємо. Цей кут заокруглюємо. Інструмент перо. Малюємо тінь.
колір темніший. Тут також малюємо. Відправляємо нижче, Ctrl ліва квадратна дужка. Знову інструмент перо. Колір ось такий світлий. Інструмент перо. Копіюємо цю деталь, Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F, зміщуємо вгору і вбік, і донизу тягнемо. Виділяємо оці дві фігури мінус верхній шар. І колір темніший. Тепер виділяємо руку. Права кнопка миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі. Розміщуємо з протилежного боку, затискаючи Shift. Тепер ось ці деталі потрібно відправити нижче, Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Виділяємо все разом, групуємо, збільшуємо, вирівнюємо. Інструмент прямокутник. Малюємо фон, розмір 2000 на 2000 пікселів. Колір світло-блакитний. Вирівнюємо, відправляємо назад, Ctrl ліва квадратна дужка. Інструмент еліпс. Затискаючи Shift, малюємо кружечки різного розміру. Колір білий. Об'єднуємо, інструмент прямокутник. Виділяємо ці дві фігури і мінус верхній шар. Виходить така хмарка. І так само малюємо ще кілька хмарок. Кружечки різного розміру. Далі об'єднуємо, малюємо прямокутник, обрізаємо верхній шар. Ось така композиція в нас вийшла. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!